За наказом вищого командування ЗСУ в Україні почалося реформування добровольчих формувань територіальних громад. Зокрема, в Сумській із 9 підрозділів сформували 4. Втім, представники міської та обласної військових адміністрацій запевняють, що добровольців не скорочували. Кількісний склад не зменшився. Зменшилась організаційна сама структура, відповідно 5 ДФТГ – це 5 представників керівного складу було скорочено, і весь особовий склад тих підрозділів 5 перейшов плавно в ті 4, які залишились. Наше бачення в Сумській громаді було таке, щоб залишити добровольчі формування в тій кількості, які є, щоб жоден боєць, який має зброю, який знає своє завдання, який знає свою позицію, щоб він залишився на позиції. Зараз на цей час так і є. Жодної скорочення, жодної позиції. Загалом торік на утримання добровольчих формувань з бюджету громади витратили 160 мільйонів гривень. Цього року бюджет збільшили до 246 мільйонів.